Представники Міжнародного кримінального суду працюють на Херсонщині, щоб довести масштаби злочину росіян. Докладніше про це поговоримо з Олександром Павліченком, виконавчим директором Української гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі. Вітаю, доброго, безпечного дня. Пане Олександре, от, власне, дуже добре, що Офіс Генпрокурора вже передав МКС всі наявні докази воєнного злочину росіян. А, власне, чи достатньо буде от, для суду цього, аби вже розпочати розслідування? Суд збирає зараз матеріали для того, щоб визначитися, чи підпадає, по-перше, під кваліфікацію і юрисдикцію цього Міжнародного кримінального суду саме цей злочин, але... Скоріше за все, це так. Нагадаю, що Генеральний прокурор України ще 6 червня підписав листа з тим, що він визнав юрисдикцію, скажімо, і передачу цих матеріалів кримінального провадження. Нагадаю, що Український кримінальний кодекс, 441 стаття, передбачає переслідування за вчинення злочину екоциду, який був вчинений, але з іншою кваліфікацією, а саме як воєнний злочин і саме вчинення нападу на об'єкти, які тягнуть за собою широкомасштабні наслідки. Ось можу зацитувати: шкоду цивільним об'єктам чи масштабної довготривалої та серйозної шкоди навколишньому природньому середовищу, яка буде явно надмірною в порівнянні з конкретною та безпосередньо очікуваною загальною військовою перевагою. От таке умисне вчинення такого нападу і, власне, становить кваліфікацію воєнного злочину, який вчинила Росія, підірвавши дамбу і вчинивши фактично екологічну катастрофу з такими широкомасштабними наслідками. Тому працюють прокурори МКС від початку уже можливості розслідувати цей злочин. І ми зараз маємо ситуацію, коли збираються ці докази, які ляжуть в основу уже, можливо, окремого кейсу, який буде розслідуватися. Нагадаю, перший кейс – це справа щодо депортації українських дітей, за якою уже визнані двоє осіб винними у вчиненні цього злочину, їм винесені ордери про арешт від 17 березня цього року. І, власне, розслідування цієї справи з підривом Каховської ГЕС може стати другою такою справою, яка буде розслідуватися. Нагадаю, що паралельно відбувається розслідування ще низки фактів вчинення воєнних злочинів, злочинів проти людяності, але ми сьогодні говоримо виключно про цей випадок. А скажіть, будь ласка, що це мають бути за докази, аби от, власне, МКС почав вже на свою роботу, враховуючи те, що не наші слідчі, ні не слідчі МКС не можуть потрапити зараз на підірвану дамбу? Дивіться, так само ні українські слідчі, ні слідчі МКС, прокурори МКС не могли потрапити на територію Росії і поспілкуватися з дітьми, які були депортовані, але це не стало перешкодою для ухвалення суддями МКСу ордеру про арешт. Так само ми зараз маємо належний фактаж вчинення злочину, хоч Росія зараз починає грати в свою гру, стверджуючи, що це Україна причетна до підриву і руйнування дамби. Власне, її заява, яку вона подала в Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй, свідчить про те, що Росія продовжує свою позицію брехливої держави, яка, ну, від 2014 року, пам'ятаємо випадок з MH17, літаком малазійських авіаліній, збитий в липні 2014 року. І Росія, я вважаю, має бути ще й притягнута за те до відповідальності в цьому випадку малазійського Боїнга, що вона, знаючи, що вона вчинила цей злочин, відбріхувалася і створювала низку брехливих версій, які, власне, були спрямовані на те, щоб завести слідство в довгий, там, скажімо, такий шлях, щоб не швидко відбулося це можливе правосуддя і, можливо, захопивши територію, знищити всі докази, які б могли вказувати на причетність Росії до вчинення цього злочину. От, власне, це
це так само має бути переслідувана оця практика брехливої держави. Те саме, що Росія робить сьогодні з випадком підриву на Каховській ГЕС. Ми всі пам'ятаємо теракт в Оленівці, туди теж не пустили незалежних слідчих. Зараз, як ви вважаєте, ситуація зміниться? Чи пустять зараз от на Каховську ГЕС? І чи є взагалі важелі впливу на росіян для того, щоб вони допустили слідчих закордонних для незалежного розслідування? Дивіться, якщо там є наслідки вчиненого злочину, які допоможуть встановити причетність Російської Федерації, це, власне, аналіз тих вибухових пристроїв, руйнувань, характер руйнувань і все решта, яке дозволить встановити, як і чому відбулося підрив, власне, цієї дамби і самої ГЕС. І якщо будуть ці, скажімо, можливі наслідки, які залишаються, які би підтверджували дотичність Росії, а вони є, то Росія, звичайно, буде перешкоджати доступу будь-яких експертів на ці території, як це було з Оленівкою, як це було з доступом до місця падіння літака MH17, який в перші дні був закритий для будь-яких незалежних міжнародних спостерігачів і навіть місія ОБСЄ, наприклад, не могла туди дістатися, чи Організація Об'єднаних Націй. Тому тут, як на мене, треба виходити з тих наявних доказів, які на сьогоднішній день є у слідства. А нагадаю, ця війна, яка почалася з 2014 року, фактично відбувається в прямому ефірі із низкою засобів навіть космічного стеження, інших засобів фіксації, які дозволяють встановити дуже багато фактів, які видавалися б з першого погляду такими, знаєте, незначними і мілкими. Тому в матеріалах кримінального провадження має бути використано там і перехоплення розмов, і максимум інших технічних деталей, які супроводжують вчинення цього злочину. Нагадаю, що і українська правоохоронна система використовує низку технічних засобів для доведення встановлення факту злочину, і міжнародна так само кримінальна юстиція користується цим фактами. Пам'ятаємо розслідування того ж самого Bellingcat у справі MH17, яке стало допоміжним і, власне, надало цілу низку доказів причетності Російської Федерації. Тому за доказами і за, скажімо, фактом доведення цього факту вчинення воєнного злочину, я думаю, не стане велика проблема, але це потягне певні процесуальні дії, це вимагатиме часу і ресурсів. Я думаю, що вчинення такого грандіозного, масштабного, екологічного злочину, який фактично вперше, мабуть, на європейській території після Другої світової війни, і війна така вперше масштабна, і злочин такий вперше, це, як на мене, має стати прецедентом з переслідування і засудження винуватців, який має покласти край і показати, що за це має настати безповоротна відповідальність з відповідними наслідками. Відповісти, от в першу чергу, тільки, будь ласка, коротко, у нас дуже мало часу. Як відповісти? Хто має відповісти за цей злочин? Військове керівництво Російської Федерації – це вищі посадові особи. Тобто за екоцид мають відповідати ті, хто закладав вибухівку, ті, хто натискав важелі, кнопки, а за воєнний злочин відповідатиме Путін, військове керівництво, яке віддавало наказ. Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Навзаєм. Це був Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини.